Київрада затвердила перелік природоохоронних заходів, що фінансуватимуться з Київського міського фонду охорони навколишнього природного середовища у 2017 році. Відтак, цьогоріч посадовці мають намір подбати про благоустрій озера Синє, річки Коник і ставка Блакитний, а також продовжать розчистку річки Либідь та територій поблизу неї. Коли ж розпочнуться роботи, розпитаємо у генерального директора комунального підприємства ПЛЕСО Дениса Пікалова та архітектора Андрія Бражника. Доброго ранку. Раді вітати вас в нашій студії. Загалом цікаво про річку Либідь. Плануєте розпочати саме з реконструкції, можливо, облаштування простору, чи відновлення річки, чи все разом, чи, можливо, по черзі, що саме, як буде це все? Я хотів одразу сказати і зазначити, що, знаєте, останні роки, останні два роки, вони там вже в такому глобальному сенсі пов'язані з тим, що, власне, є муніципальна влада і є громада, які дійсно по-справжньому об'єдналися навколо не просто проблеми, а навколо історичного об'єкта, який знайомий нам по підручникам історії. Mm-hmm. Власне, всі ми хочемо бачити Либідь не закутою в бетон, а хочемо бачити простором. І в даному контексті сьогодні є взаєморозуміння і, власне, підтримують цю ініціативу депутата Київської міської ради, але я одразу скажу, що без громадськості створити громадський простір сьогодні неможливо. Без ініціативи самих жителів, в принципі, це не має сенсу, напевно. Андрію, з чого починатимете? Що будете? Які плани? Ну, в першу чергу хотілося б відмітити, що локація на фізкультуру якраз зв'язана з громадським обществом, тим, що там було проведено множество мероприятий за два роки. Вона вибрана не случайно, оскільки це єдине місце, де є безпечний спуск, контакт з рікою. И оно постоянно наполнено офисными работниками соседних зданий. Соответственно, сейчас в первую очередь там делается благоустройство для тех, кто там чаще всего прибывает. Соответственно, это люди, которые выходят выпить кофе или на перекурс офисов. И обустраивается это таким образом, чтобы там стало безопаснее в первую очередь. То есть освещение и поиск активных граждан, кто мог бы еще способствовать повышению уровня сознательности в этом месте. И в первую очередь сейчас сделано несколько лавочек, обновлены перила возле моста, восстанавливается сцена, которая там была ранее построена. То есть готовятся, так сказать, к новому сезону для того, чтобы еще большим масштабом показать, насколько граждане, насколько горожане Києва ценят эту річку і хочуть її возобновити. Буквально вчора знайшла інформацію про те, що лунапарк планують облаштувати на березі річки Либідь біля КПІ. Наскільки ця інформація? Ну, рядом с КПІ планируется создание, проектировать один из фрагментов речки Либідь. Сейчас прошел этот проект городской бюджет участия, он находится на этапе подготовки к реализации, но это только этап проектирования. То есть все ж таки мы можем говорить, если прошел этот проект бюджет участия, то может быть, что лунапарк побачимо. Мы сегодня можем сказать, что безумовно речка це єдиний цілісний комплекс і біосистема, яка знаходиться в серці Києва, в серці правобережжя. Але, звичайно, багато сьогодні локальних об'єктів беруть участь у подальшому розвитку. Це стосується і ініціативи Андрія Бражника, яка реалізується на фізкультурі, і ініціативи, яка брала участь у громадському бюджеті. І, власне, окремо роботи комунального підприємства ПЛЕСО, вони, як правило, менш пов'язані з архітектурним плануванням, а більш пов'язані, знаєте, з комунальними такими роботами, власне, датами. На жаль. Тому що всі ми хочемо будувати, проєктувати і бачити, знаєте, на перспективу. Ну, хотілося б спочатку, знаєте, очистити, можливо, ту вже річку, щоб вже ми не зверталися до цього питання вже раніше, щоб ми вже було очистити все. Ми повинні розуміти масштаби. Масштаби такі, що 30 років взагалі нічого не робилося. Я одразу вам скажу, і якщо ми хочемо цей простір повернути громаді, ми повинні робити більше
ну, значно більше, а не тільки декларувати, що це важливо для нас. Що саме? Давайте. Я можу навести такий приклад, що 9 кілометрів відкритого колектору це дуже велика, ну, довжина, і ми повинні розуміти, що більша частина з цих 9 кілометрів, вона, власне, забруднюється суміжними землекористувачами. Угу. Забруднюється, тому що ніхто не прийде, ніхто не покрає, і, знаєте, ніхто не побачить. Угу. На жаль. І в минулому році ми дійсно зробили великий крок і, ну, прочистили майже два кілометри відкритого колектору. В цьому році ми зможемо прочистити, ми плануємо прочистити кілометр під Саперно-Слобідською вулицею. Mm-hmm. Звичайно, це потрібно перш за все для того, щоб уникнути ризиків підтоплень. Але я зазначаю, що сьогодні місто не хоче просто, знаєте, робити вигляд, що воно щось очищує. Місто хоче планувати цю територію, місто хоче ефективно її використовувати, місто хоче комунікувати, повноцінно отримати зворотній зв'язок від киян, що вони хочуть бачити на цьому, як правило, занедбаному місті. Я думаю, що, ну, знаємо, що зараз багато людей активно долучається до екологічних, скажімо так, процесів в нашому місті. Дуже багато людей хочуть допомогти. Яким чином громадськість може допомогти КПП ЛЕСу загалом долучитися до такої акції? Допомогти, можливо, в чомусь, хоча б прибрати там на вулицю, чи проходять якісь акції із залучення громадськості? Минулому році в Києві було створено водний рух Київщини. Угу. І, власне, сьогодні ця громадська організація об'єднує дуже багато активістів багатьох професій, які, власне, можуть не просто жертвувати свій час, а вони чітко зібралися з конкретною метою відновити річку як культурний об'єкт, як екологічний об'єкт, повернути її місту в тому статусі, який кожному з нас знайомий з підручників історії. І власне, я пропоную приєднуватись до цього громадського руху, тому що це саме ті люди, які розуміють, що критика, будь-яка критика повинна бути конструктивною. Угу, звичайно. Тобто, і, власне, на ці пропозиції хочеться реагувати, власне, ми це робимо. Ну, коли люди щось пропонують, окрім того, що і критикують, звичайно, хочеться і допомагати. Андрій, знаю, що певний час тривав збір коштів на громадський простір на березі річки Либідь спільно коштом. Чи триває він наразі? На що витратили чи витрачатимете те, що зібрали? Збор средств продолжается. На данный этап мы реализовываем 82 тысячи гривен собранных туда. Угу. И они все идут на реализацию публичного пространства, на физкультуру. Угу. До речі, про публичный простір, якщо я не помиляюсь, він має стати пілотним проектом зі створення урбаністичного ландшафтного парку. Это пилотный проект он без спільнокошти проводится, это в первую очередь. То есть это без, скажем так, проект, которого сами инициаторы его как бы создали. И на собственный сайт, поэтому он в таком виде, это первый опыт в Украине. И урбанистический парк заключается в том, что это не природный парк на данный момент, и он не может быть восстановлен как природный парк в данных условиях, которые у нас существуют, потому что речка находится в лотке, потому что существует масса объектов городского ряда. Ну, есть еще много факторов, которые просто не может быть. Фактически это урбан парк, который сочетает в себе остатки индустриального прошлого в сочетании с новыми элементами благоустройства, которые привлекают людей и создают безопасную комфортность. А какие элементы? Чи можем мы открыть таємниці? Что это элементы? Это своего рода парклет. То есть существует вот лоток, есть такой термин, как парклет, когда люди парковочное место заменяют лавочкой, каким-то местом для отдыха. Вот такого же рода парклеты будут создаваться вдоль річки Либідь, від фізкультури до Федорова. Уже найближчим часом що зможемо побачити? Які плани ось уже зараз? В часі буде відкриття локації на фізкультури. То, что там было сделано за последних несколько месяцев и восстановлено то, что было сделано еще за предыдущий год, поскольку там была создана сцена, она сгорела в итоге в процессе эксплуатации, сейчас там и заново она восстанавливается, и дальше будет планово по каждый месяц в течение сезона показываются различные фрагменты. Дякуємо вам.
за те, що завітали, за розмову. Всіх закликаємо долучатися і не бути байдужими до київських проблем. Я ж нагадаю про очищення річки Либі та створення громадського простору на берегах водойми. Ми говорили з генеральним директором КП ПЛЕСО Денисом Пікаловим та архітектором Андрієм Бражником. Далі ж передаємо слово Олександрі Роздорожній. Стоїмо вже за мить.